ще розкажу вам, власне, як уже у Запорізькій і Херсонській областях готуються до цих фейкових виборів, які запланували, знову ж таки, на вересень у Росії. Там мають вибирати собі губернаторів і депутатів, як заявляли в Росії, що, власне, хочуть вони ці вибори провести так само і на окупованих територіях. І от стосовно Запорізької області, призначений там так званий виконувач обов'язків губернатора Балицький на початку березня заявив, що у регіоні почала працювати так звана виборча комісія. Російські загарбники та місцеві колаборанти при цьому посилюють примус до отримання паспортів РФ мешканцями тимчасово окупованих територій Запорізької області. І до вересня, власне, на які заплановані незаконні вибори, Гауляйтер Балицький пообіцяв паспортизувати аж 80% населення окупованого Запоріжжя. Окупаційна адміністрація проводить примусову паспортизацію мешканців регіону. І це відбувається буквально з колес. Населеними пунктами курсують так звані виїзні бригади паспортистів. І, зокрема, як заявив сам Балицький, зараз у села їздять виїзні бригади. Запит, за його словами, нібито величезний. Треба забезпечити вибори у вересні, каже він, а для цього людям потрібні паспорти. Нікого не обмежуємо, сподіваємося, до літа до 50% населення будуть із російськими паспортами, а до вересня вже і 80%. От таку планку поставили, сказав гауляйтер Запоріжжя Євген Балицький. Ну і так само, зокрема, законно обраний мер Мелітополя говорить про те, що загарбники показують активну підготовку до цього фейкового волевиявлення. Зареєстрували уже осередки всіх партії, утворили окупаційну виборчу комісію Запорізької області і організовують та контролюють процес, точніше, організовує і контролює цей процес завезений політтехнолог, якого призначили заступником гауляйтера Балицького. Ну і, власне, у такий спосіб на Запоріжжі, на окупованій частині Запоріжжя триває підготовка до фейкових виборів. Ну, але ми ж знаємо рецепт цьому, він в силах і в руках наших збройних сил. І от, зокрема, зараз вже бачимо, як, так би мовити, лікують окупантів, зокрема, в Мелітополі. Там знову пролунали вибухи в локомотивному депо, на цей раз місто без світла. Зокрема, повідомляє про це міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, точніше, він повідомив про густий бавовняний туман в районі підстанції локомотивного депо. Він додав, що у північних і західних районах міста, а також у Семенівці, Тамбовці та деяких інших навколишніх селах зникло світло. Пізніше інформацію про вибухи підтвердили і окупанти. За словами колаборанта Рогова, серія вибухів у Мелітополі пролунала близько 5:30 ранку. Є влучання. Зацитую, зокрема, цього окупанта. Отже, зафіксовано влучання в об'єкти локомотивного депо Мелітополя. Унаслідок обстрілу в місті пошкоджено системи енергопостачання. У Мелітополі та деяких найближчих селищах аварійно припинено подачу електроенергії. Ну і колаборант також зазначив, що за попередніми даними постраждалих немає. Ну, я зазначу, що вчасно ми чуємо про бавовну в Мелітополі. От, зокрема, крім там підстанції, яку напередодні підірвали, так само і 2 дні буквально тому пролунали вибухи біля казарми російських окупантів також в окупованому Мелітополі. Тому бачимо, як, зокрема, успішно і результативно шириться бавовна містом. Ну, а повертаючись, власне, до теми виборів, далі ще розкажу вам, як готуються до цих фейкового голосування уже на окупованій частині Херсонської області. Там партія «Єдина Росія» заявила про те, що начебто прийняла до своїх лав уже більше 1000 жителів Херсонської області. Знову ж таки, повідомляють про це російські пропагандистські ЗМІ, посилаючись на заступника голови фракції у Держдумі Костюкєвича. За його словами, поки не всі з цих людей мають російські паспорти, деякі щойно отримують російське громадянство, одразу
подають заявку про вступ до партії, сказав ось цей Костюкевич. Він додав, що на захопленій частині Херсонщини Єдина Росія формує команду нібито однодумців, які хочуть побудувати мирне життя. Ну, в будь-якому випадку. Раніше голова Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко заявляла, що на окупованих територіях України плануються вибори, так звані, ми розуміємо, що це фейкові вибори, 10 вересня. Зокрема, Матвієнко запевнила, що підготовка триває у захоплених регіонах. Також, за її словами, цього року планується завершити формування органів окупаційної виконавчої та законодавчої влади на територіях Херсонської і Запорізької областей, які контролюються російською армією. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Сальдо на початку березня заявив, що регіон, цитую, починає підготовку до виборів. Цього дня призначили, точніше, того дня призначили голову так званої виборчої комісії, і також вона, повідомляється, була причетна до проведення так званого референдуму у регіоні. Сальдо також додав, що з ініціативи голови ЦВК Росії ухвалено рішення провести нібито виборчу кампанію у всій Херсонській області, включаючи правобережну частину, хоча ця територія була звільнена від окупантів ще у листопаді минулого року.